Представники громадської ініціативи «Дорожня карта реформи Рівного» свої ідеї вклали у підготовлені проекти рішень, котрі мають бути найближчим часом затверджені Рівнерадою. Зокрема, мова йде про внесення змін до статуту територіальної громади, що передбачає спрощення внесення громадою проєктів рішень на сесію, та те, що ініціаторами подання можуть бути рівняни, котрі створили ініціативну групу у складі 20 чоловік та зібрали 200 підписів. Також планують внести доповнення і в регламент Рівнеради, що дозволить відкрити міську раду для громадян. Зможуть рівняни ще й контролювати міський бюджет та брати участь у його формуванні. Одні з важливих речей, які б я на які я хотів би наголосити, це візуалізація або інфографіка бюджету, яка повинна висвітлюватися на сайті Рівненської міської ради. І ми можемо, в принципі, перейти до просто як прикладу Чернівецької міської ради, як вони використовують платформу Open Budget для того, щоб і депутати, і громада могли подивитися хоча б базові речі і тенденції наповнення або витрат бюджету. Проте Дмитро Якимець каже, що знайти спільної мови з представниками міської влади, аби разом втілювати дорожню карту реформ, нелегко. Тут виявляється сьогодні, що їх ніхто не подає на комісії розглядати. Їх на сайті повісили, а розглядати ніхто навіть не збирається. Якби сьогодні не було ініційовано цей круглий стіл, цей захід, то, напевно, воно так і потонуло би. Це незважаючи на те, що сьогодні міська влада в особі міського голови каже, що ми готові все втілити в життя. Якщо ці проекти рішень будуть прийняті, вони стануть революційними для нашого міста, переконаний лідер Рівненського громадського контролю Дмитро Якимець. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.